Селище Кути Косівського району може похвалитися не тільки красивими гірськими краєвидами, а й успішною добровільною пожежною дружиною. Існує вона уже півтора року. За цей час підрозділ ліквідував близько 5 десятків пожеж. Окрім того, пожежники-добровольці допомагають боротися із вогнем в сусідній Чернівецькій області. Більше розповість начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький. Світовий та європейський досвід свідчить, що саме за такими добровільними пожежними формуваннями майбутнє. Адже підрозділи, які утворені самими громадами, стоять на охороні інтересів своєї громади. Такий досвід для нашої області буде також ефективним. Починалася історія цієї добровільної дружини із легкового автомобіля, переобладнаного під пожежний, та бажання одного господаря. Володимир Палійчук розповів, що вирішив створити таку команду після того, як згоріла його власна хата. Сьогодні ці вогнеборці мають 3 автомобілі, професійне обладнання, а також своє депо з гаражами і кімнатою, де постійно чергує один доброволець. КАМАЗ 53-212, повністю офіційний пожежний автомобіль, який сертифікований. Він зараз вміщає 10 тонн води, 420 метрів рукавів ми маємо, можемо подавати. Зараз можемо подавати 5 стволів бойових або 2, або перекачка на другі машини. До слова, у Косівському районі функціонує близько 20 добровільних пожежних дружин. Куцька серед них є найефективнішою, за висновками Державної служби надзвичайних ситуацій. Оксана Василик, ТРК «Карпати».